Усім доброго ранку, усім файного доброго ранку. З вами рубрика «Слово дня». Мене звати Вікторія, і ми з вами сьогодні вчимо нове слово. Слово «feel». Ну, я гадаю, що ви добре знаєте, що слово «feel» означає «почуватися». Фраза з відомої пісні «I feel good», тобто «я почуваю себе добре». Давайте ми попробуємо його вивчити в якихось інших цікавих інтерпретаціях. Вираз номер один. Feel free, що означає «почувайся вільно» або «роби як хочеш». Будь ласка, наприклад, «Can I sip your coffee?» – «Мені можна зробити ковток твоєї кави?» Sure, feel free, будь ласка. Пішли далі, вираз номер два. Feel like – «мені хочеться», «я б хотіла». Дуже часто після нього йде дієслово з закінченням ing. До прикладу, «There is a nice film in the cinema tonight. I feel like going there with my friends». Кіно сьогодні дуже крутий фільм, і я б так хотіла піти туди зі своїми друзями. Отож, третій вираз – це мій улюблений вираз у цьому списку. To feel like a million dollars – почувати себе на мільйон доларів, тобто почувати себе на всі 100. Ну, до прикладу, я дуже часто не маю часу поїсти, і вже нарешті, коли я поїм, я вже не голодна. Я кажу, oh, thanks God, I've just had my lunch. I feel like a million dollars – Богу дякувати, що я не поїла, почуваю себе дуже добре. Ну і останній вираз. To feel a bit tight – почувати себе так трошки тісно, що означає «жаба дусить». Ну, до прикладу, «My neighbor has just bought a car and I feel a bit tight». Мій сусід щойно купив нову машину, ну і мені так не зовсім приємно, хочу собі таку. Отож, на сьогодні це все, завершуємо. Бажаю вам почуватися «feel like a million dollars», тобто на всі 100, на мільйон. Гарного теплого вам дня, вчимо англійську!